Які слабкості є в вашого чоловіка? Слабкості? Ну, наприклад, він жити не може без фокусів. А сильні сторони? Веселий, розумний, господар. Які слабкі місця вашого будинку? Немає. Чесно. Ну, ось дивіться. Усюди енергозберігаючі лампочки і давачі руху. Просто і дієво. Воду теж економимо. Особливо допомагає посудомийка. Далі тепло. Вікна – двокамерний склопакет з енергоефективним напиленням. Стіни, дах та фундамент утеплили. Менше втрат – менше треба гріти. Ну і багато що залежить від тепла. Встановили твердопаливний, щоб не залежати від газу і економити кошти. Для цього скористалися державною програмою та повернули 20% від вартості обладнання. Якщо з розумом робити, то слабких місць у домі не буде. А гроші? Ось вони. Як зробити приватний дім енергоощадним? Дізнайтесь подробиці сьогодні.